Всім привіт! Мене звати Маріана Таріш, я з України, міста Херсон. Мені дуже пощастило опинитися в цій резиденції і працювати над своїми картинами, тому що моє місто, на жаль, окуповане з перших днів війни, і там було неможливо знаходитись і неможливо щось робити. Тож, маючи таку нагоду опинитися тут, в природі, з чудовими людьми, українцями і поляками, я нарешті відчула те, що не відчувала дуже давно. Отже, в цій резиденції я працювала над двома полотнами. Це диптих, називається «Дзеркала». Там я зобразила мої відчуття, які я відчувала в окупації в Херсоні, і ті відчуття, які я відчула тут, знаходячись на свободі, тому що небо тут іншого кольору, немає цих страшних звуків, немає сирен, немає ворожих людей навкруги. То, відчуваючи бачите, просто нахлинуло. Отже, я зобразила на одному полотні дзеркало, в якому є будинок, котрий охороняє ангел-охоронець від вибухів, від всього того, що відбувається зараз в моїй країні. Це можна бачити, за дзеркалом лунають вибухи, а всередині цей будиночок, він під захистом Янгола, якому зараз дуже багато людей в моїй країні моляться. На іншому полотні я зобразила людину, яку обіймає природа. Тобто це такий образ, де людина, ну, це такий прототип навіть мого відчуття, тому що, приїхавши сюди, я була дуже зруйнована, дуже потріскана, як земля. Тобто, і там можна побачити тріщини, наче вона вже померла, вже висохла, але обіймає її природа, і вона знов проростає. Тобто, це те, що я відчула тут, в резиденції, коли приїхала і почала знову повертатись до життя. Це неймовірне відчуття, тому що, знаходячись в окупації, я забула, що це таке. І було дуже важко. Тож, це відчуття, коли мене все наче знову наповнило життям. Я зобразила це на іншій частині диптиху. З початку війни я працювала над плакатами у Херсоні, під вибухами, під страшними речами. Я працювала над плакатами. Це діджитал арт, котрий я малювала на планшеті, і також тут він роздрукований, і його також можна було побачити на виставці і придбати. Це 4 плакати. Також я тату-майстер, я займаюся тату вже 4 роки, і дуже було символічно, тому що моє останнє тату, що я зробила в Херсоні, було 22 лютого, тобто за 2 дні до початку вторгнення у моє місто, в мою країну. І це тату було витинанка, це була українська, в нас є такі українські традиції, як робити витинанки. І це була витинанка на всю руку. Тобто це був такий рукав, котрий я розробляла цей ескіз для мого клієнта. І ми ось 22 лютого ми закінчили цей проєкт. І дуже боляче, тому що мене лишили роботи, мене лишили мого улюбленого діла, те, що я робила, і це дуже боляче, те, що відчуваю я, відчуваю ці мої співвітчизники, цього не має бути, але, на жаль, це реальність.